Осінь – це не завжди про дощі та гарячий чай під ковдрою. Для нас це став час для особливої подорожі. Ми спакували все необхідне у велосумки, залишили позаду міський шум і вирушили туди, де небо зустрічається з водою – до Хрінницького водосховища. Хтось називає його водосховищем, але для нас це наше локальне море. Попереду десятки кілометрів дороги, вітер у обличчя та передчуття першої ночівлі в наметі цієї осені. Дорога – це завжди виклик, але коли ти крутиш педалі назустріч такій красі, кожен підйом стає легшим. Ми ще не знаємо, якими будуть ці вихідні, але точно знаємо одне – ця подорож залишиться в пам'яті надовго. Маршрут веде нас через тихі мальовничі села, де час ніби сповільнюється. Ми проїжджаємо повз чепурні подвір'я та нескінченні поля, що після жнив відпочивають під лагідним осіннім сонцем. З вікна автомобіля все це пролітає за мить, але на велосипеді ти відчуваєш кожен запах – скошеної трави, сухого листя та вечірньої прохолоди, що вже починає спускатися на землю. Це особливий вид медитації – просто крутити педалі, спостерігати за тим, як змінюються пейзажі, і насолоджуватися моментом тут і зараз. Кожен поворот відкриває нову картину, варту того, щоб зупинитися хоча б на хвилину. Бути веломандрівником – це бачити світ без фільтрів, коли ти не просто проїжджаєш повз, а стаєш частиною цього пейзажу. Золото полів зливається з блакиттю неба, а дорога попереду здається нескінченною стрічкою, що веде до чогось особливого. В такі моменти розмови затихають. Залишається лише ритмічне дихання, скрип ланцюга і відчуття повної свободи. Ми не просто їдемо до точки на карті. Ми вбираємо в себе кожен промінь осіннього сонця, щоб потім зігріватися цими спогадами взимку. І ось нарешті ми на місці. Кемпінг зустрів нас величними високими деревами, які вкрили все навколо затишною тінню. Коли виїжджаєш з відкритого поля під ці крони, повітря одразу змінюється. Воно стає густим, свіжим і пахне справжнім лісом. А за деревами – вода. Водосховище розкинулося перед нами, наче дзеркало, в якому відбивається втомлене, але задоволене сонце. В такі хвилини вся втома від кілометрів просто зникає. Залишається лише тиша, ледь чутний плескіт хвиль і розуміння, що наступні кілька днів цей берег буде нашим домом. Ми не поспішаємо. Спершу просто вдихнути цей простір, а вже потім за намети та вечерю. Розкладання намету – це особливий ритуал.
За лічені хвилини кілька метрів тканини та алюмінієві дуги стають твоїм надійним форпостом, твоїм персональним готелем з видом на мільйон зірок. Ми злагоджено беремося до справи. Хтось тримає каркас, хтось вбиває кілочки в м'яку хвойну землю. Є в цьому щось первісне і дуже правильне – власноруч створювати свій затишок там, де ще годину тому був просто порожній берег. Є щось заспокійливе у цьому процесі. Кожне клацання дуг, кожен забитий у землю кілочок ніби ставить крапку в сьогоднішній дорозі. Ти розправляєш тент, і намет наче живий робить перший вдих, наповнюючись повітрям і формою. Це момент, коли хаос із велосумок і спорядження перетворюється на впорядкований затишок. Ми вибираємо найкращий ракурс, щоб вранці, щойно відкривши замок, першим ділом побачити воду. Намет пахне минулими подорожами, лісом і трохи пригодами. Останні штрихи – і все. Тепер ми офіційно вдома. Тепер можна нарешті розпалити вогонь і подумати про вечерю, яка після цілого дня в сідлі обіцяє бути найсмачнішою у світі. Коли сонце починає хилитися до обрію, озеро перетворюється на щось зовсім неймовірне. Весь простір навколо заливає м'яким теплим золотом. Це та сама золота година, заради якої варто проїхати будь-яку відстань. Ми залишаємо всі справи в таборі і просто йдемо до води. Зараз вона здається нескінченною і дивовижно спокійною. Немає ні зайвих слів, ні метушні. Тільки ти, цей захід сонця і тихий плескіт біля ніг. У цей момент час ніби завмирає. Весь світ звужується до цієї золотої доріжки на воді. Ми стоїмо на березі, вбираючи кожну останню краплю світла, перш ніж вечір остаточно забере свої права. Коли сонце ховається за обрій, яскраві барви змінюються на глибокі відтінки синього та фіолетового. Вода стає схожою на розплавлене срібло. Вона настільки нерухома, що в ній можна побачити кожну хмаринку, що догорає на небі. У цей час повітря стає прозорим і дзвінким. Всі звуки навколо стають чіткішими. Десь далеко сплеснула риба, зашелестів очерет, і здається, ніби саме водосховище починає дихати разом із тобою. Ми просто сидимо на самому краю берега, дозволяючи цій тиші наповнити нас зсередини. Це той дефіцитний спокій, якого так бракує в місті. Тут не потрібно нікуди поспішати. Тільки ти і ця велична, нескінченна гладь води, що повільно занурюється у ніч.